Цурову тобі топанку. Що буде із тя Іванку, цурову тобі топанку? Чом не учишся, лугуєш, коли розум вже купуєш, а не пишеш, не рахуєш, на науку смолі дуєш, у голові ти віхор дує, все тебе не нагодує, не помагать тобі гар, вурустий сталінгар, ходиш за будар курити, чув пробував спити, за 2 роки конець школі, десь цим пойдеш до недолі. Бо імітися робити, мусай да чомуся вчити, ще й тот малтер замішати, кулько того треба знати. З чого далі будеш жити, кіть не хочеш ніч робити? Задарь гроші не падуть, вибравись недобрий путь, посануй хоть нянька мамку, цурову тобі топанку. На сесе Іван повів, що директор воню прив. Не учіть мене життєві, одійшли ваші фатьови, розумніська не з книжок, знає се ще й воробок. Не тот низька гроші має, котрий робить сну не знає. Буділар у того повний, кося крутить, кошиковний. Нишнім днем тут треба жити, гроші з дурнок доїти. Тот, ко знає надурити, фаєн низько буде жити, а украсти від держави все багатство і міг слави. Всякі низько урядують, лен такі у нас газдують. На закони мож плювати, через них переступати. Правда там, де заплатять. Сегі 2 і 3 то 5. Школа вуйку про дурних. Ви сте знали, я не з тих. Шкода розум мордувати, гроші знав урахувати. Більше я зароблю 2, на біду ходити в клас. Вуметав Іван у очі, все директорові сночі. Не брехав о школяник. Сів ту старший челядник. Правда нишнього сидня, ба якої ту спаня. Та й кажеш є, Іванку, цурову тобі топанку.